Хто з можновладців регулярно виходить на контакт зі злим духом? На слід якого екс-чиновника можуть вивести віщі сни, якщо їх правильно прочитати? Та вперше на екрані викриття попередньої реінкарнації одного з лідерів думок та друга Майка Тайсона. Аномалія 5044 – це координати урядового кварталу у Києві. Місця, де аномальний міняє хід історії, а логіка – всього лише порожній звук. Мене звати Валерій Сараула, і ми вирушаємо в світ, де наука безсила. Сьогодні в програмі: чому українські можновладці підкорюються злому духу, відомому ще з прадавніх часів? І я таких відео, і сам таким був. Хто з найвпливовіших українців регулярно віддається нечистому? Браво. Клеймо барана. Як зрозуміти, ким був в минулому житті один з товаришів зіркового Майка Тайсона та працівник місяця в мережі «Макдональдс» Анатолій Шарій? Та моторошна подорож слідами нічних кошмарів. Позачуттєве розслідування Ліни Горбач. Це те все Реулу послати. Аномалія 5044 – це саркастично-аналітичні розслідування дій української влади для людей з розвинутими чакрами та почуттям гумору. Робіть гучніше, щоб знати все. Нардепи не один раз скаржилися, що у сесійної зали Верховної Ради негативна енергетика або навіть погана карма. Дехто навіть пропонував провести магічну спецоперацію та зачистити будівлю під куполом від нечисті. Вести парламент батюшку православного, щоб він там окропив святою водичкою. Але проблема в тому, що більша частина народних обранців, міністрів та президентів, які навідувалися у Верховну Раду, на «ти» із могутнім злим духом. Принаймні, так вважають мої екстрасенси. Вам смішно? А тепер шокуючі факти. Алкоголь – арабські слова. І вони означають «злий дух». За такого розкладу політики не просто приймають на групу. Вони спілкуються з темними потойбічними силами. Те, що наші небожителі регулярно виходять на контакти з підступним та злим духом, підтвердив навіть головний віщун та знавець пірамід. Наші топ-політики п'ють все, що горить. Та не поспішайте їх засуджувати. Чаклуни та шамани запевняють, що вживаючи спиртні напої, обрані можуть отримувати ключі від інформаційного поля землі. Є таких відео, і сам таким був. Вважаєте, що це маячня? Але навіть академік Володимир Вернадський був переконаний, що навколо планети накопичується енергія, в якій зосереджені всі думки та винаходи людства. Тому даремно Порошенко та Зеленський хизувалися тестами, які свідчили, що в їх крові ані наркотиків, ані алкоголю. Бо виходить, що доступу до космічного інтернету їм не бачити, як своїх вуст. На відміну від Ігоря Валерійовича. Я вже бутылку за***ля. Я чоловік п'ющий. Я люблю водку. Тому заздрісники вважають, що саме злий дух допоміг звичайному інженеру Коломойському стати мільярдером. Однак у шаманській спільноті подейкують, що Петро Олексійович, незважаючи на голосні заяви, я не п'ю і вам не раджу, неодноразово намагався увійти до інформаційного поля планети. Він довго чекав на СМС, але код доступу від злого духа так і не отримав. Також даремно у парламенті колись наїжджали на колишнього генпрокурора. Луценко каже, що він у відрядженні. Я вам розкажу, в якому він відрядженні. До двох ночі він п'янствував, а зараз відсипається. Не виключено, що Юрій Віталійович у такий спосіб намагався випнути розум і довіритися підсвідомому, яке б допомогло повернути мільярди Януковича. Юрія Бойка свого часу народні обранці висміяли, а потім теж звинуватили у пияцтві під куполом.
Хоча не виключено, що це могла бути магічна диверсія. Опоненти поруч із Юрієм Анатолійовичем навмисно відкрили пляшку та випустили могутнього алкоголя, який почав знущатися над оратором. Всі громадяни України опинились і проснулись в іншій країні. І усіх громадян нашої країни цей рік час поділився на дві частини. А Олександр Дубінський свого часу навіть зробив ютуб-шоу про те, як він і його гості спілкуються зі злим духом в ютуб. Не лише езотерики, навіть медики попереджають. Алкоголь, тобто злий дух, надзвичайно небезпечний. Він може отримати безмежну владу над людиною та перетворити її на зомбі. Та найбільше від нього страждає не печінка, а голова. Наприклад, 1 грам етилового спирту знищує 400 клітин головного мозку. Отже, 100 грамів вина вбиває у 10 разів більше. За таким розкладом, після пляшки горілки чи коньяку, у голові наших можновладців виникають справжнісінькі кладовища клітин головного мозку. Браво! Ще нещодавно можна було сміливо казати, що країна, якою правлять алкоголіки, приречена. Але сьогодні в нас є загартована в боротьбі зі злом та 2 тижнями в Голосіївському РВД Ліна Горбач, яка вийшла в квартал 5044 для того, щоб поставити на місце любителів оковитої, які тягнуть на дно нашу країну. Шановна політична еліта, алкоголізм – це страшна штука. Це постійний закрив, моріт зроту, гикавка, депресія, статева слабкість, мішки під очима. А найголовніше, що ніякі мішки з баблом вам не допоможуть. Тому, чиновники, не вживайте алкоголь, будь ласка. Ну, якщо мене не послухаєте, то послухайте хоч українців. Чути? Чиновники. Чути? Дорогі чиновники, пожалуйста, попросили би вас, молодежь, перестати пити, наконец-то, уже. І якщо б ви перестали пити, то ми б зараз розмовляли українською мовою. Це впливає на ваше здоров'я, пошкоджує емаль, мозок, потрапляє в кров і ви вмираєте. Мужчина, перекладає нам. Він це перекладач. Це у нас і трансляція паралельно йде. Отлично. На Індію. А що, сонячні ванни приймаєте? Сонячні ванни приймаєте? Так. А вже сховалось сонце. Тепер мене можете прийняти? А чого вас прийняти? В кабінеті своєму. Найгірші риси цих, господі, боже. Хто? Найгірші риси алкоголіків. Та я цим вопросом не увлікаюсь. Найгірші риси алкоголіків. Які? Буває часто, коли чоловік п'є, і то він може і вбити свою дружину. А ви можете побажати чиновникам на камеру, щоб вони не пили? А, пожалуйста, не пейте. Після цього чоловік становиться достатньо нестабільно здоровим і може стати убійцею або ще хуже. Я не розділяю повністю там якусь, я не знаю. Відмови. Здоровий такий образ життя. Я не бачу в цьому нічого плохого, якщо можна випити. Найгірше, що я говорю, спати там і тут на газон. Чиновник, особливо Степанов, не пий брагу. Не пий брагу і не пий вакцину. Хто це, ви знаєте? Знаємо, звісно. Хто? Он Степанов? Ні. А хто? Депутат? Ні. Не треба, пусть він віддихає. Він приходить сюди молитися. Де? Ісус Христос мироточить. Чи може це означати, що він вказує на сигнал депутатам не пити і чиновникам, і олігархам? Не тільки їм, всім людям може показати. У нас дуже багато п'ющих. Але якщо раптом і українців проігноруєте, то залишається надіятись на компас або ж на свисток. Підходимо в офіс до Ігоря Валерійовича Коломойського, аби зробити йому сюрприз.
мене дратує ваше світло. Дивіться, це свисток для відлякування собак. Тобто, якщо ти свистиш, люди приходять і там тобі допомагають, тебе рятують. Там, чи ти десь лежиш п'яний, наприклад. Випіть хорошенько ви можете? Могу. Ну, пара буде, але могу випити. Ми хотіли б його передати Ігорю Валерійовичу, бо знаємо, що він таки виживає. Алкоголь. Це буде безпека України, його особисто. Допоможете нам викликати співробітника? Я можу допомогти, як в мене нема перекуна. А у вас є? Добрий день. А хочете, я вам розкажу, що ми робимо? Мене це не цікаво, що ви робите. А можна не знімати? Коли зелена лампочка горить, тоді вона знімає. Там червона, дивіться, горить. Вона не знімає. Ну, що це просто це світло для мене, для макіяжу, щоб було видно, що я... Навіть сьогодні був на роботі. Чого вам повинні якусь інформацію дати? Це ж яка інформація? Я ж не запитую вас, він п'яний приходив, скільки він грошей вам дає. Я можу сказати, що ми такі взагалі не знаємо. Ви коли-небудь бачили Юрія Анатолійовича п'яним? Якого Юрія Анатолійовича? Бойко. Я таких не знаю. Зовсім? Зовсім. Я футболіст. Футбол граю. Як ваше прізвище? Я що, на суді? Ні, ну просто мені цікаво, я буду вболівати. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день, пане господарю. Лічиться надо. Ви не пан господар? Ви не пан господар? Підслуховуєте? Ви бачили коли-небудь Юрія Анатолійовича п'яним? Він пішов, кажіть прямо. Не падав, сходами. Тут знаходиться офіс ОПЗЖ? Так. А на якому поверсі? Це все здання. Що? Потерте страшне таке чого? Така будівля. Двері у вас прості. Не металеві, не броньовані. Броньовані. Дорогі мають бути. Нема нікого і не з'явиться впродовж 5 хвилин. Я навіть не знаю. А це хто? Чому вони такі всі лякливі? Ви не знаєте? Ну, так як ми знаємо, що Юрій Анатолійович його по батькові, Юрій Анатолійович Бойко, він вживає алкоголь, то ми залишимо йому компас, щоб він орієнтувався, як додому повертатись. Це не вибухівка. Дякую вам дуже. Давайте мені 5. Дякую. Все хорошо? Я не знаю, чи подіють наші прохання не пити на чиновників, тому на всякий випадок я залишила свистунець і компас для їхньої ж безпеки, а точніше політики вашої безпеки. Погодьтеся, кожному з нас коли-небудь снився один і той же сон. Одного разу, коли мій розум опинився в обіймах Морфея, я прокинувся від того, що побачив, немов у тумані, загадкове чоловіче обличчя. Від нього чомусь стало моторошно, але я подумав, що наступної ночі цей гість із паралельного світу більше не потурбує. Але я помилився. Варто мені прикрити очі, як меланхолічний погляд невідомого починав супроводжувати мене в усіх астральних подорожах, наче хотів пожалітися на щось. Або продати автострахування. Снемістиків часто відвідують різні демони, я давно з цим змирився. Але цей пішов далі і одного разу почав повільно роздягатися, витанцьовуючи якісь ритуальні танці під Лоліту Милявську. Для мене стало очевидно, це реальна людина, яка надсилає мені свої парапсихологічні сигнали і для чогось хоче звернути на себе мою увагу. Для чого? Віщі сни. З цим явищем пов'язані кращі представники інтелектуальної еліти 20-го та 21-го сторіччя. Дмитро Менделєєв, Марк Твен, Редьярд Кіплін, Альберт Ейнштейн, Авраам Лінкольн. Всі вони бачили і часто надихалися тим, що побачили у вісні. В середині 20-го сторіччя американські психологи Ульман і Кріпнер проводили вражаючі експерименти. Наприклад, у кімнаті міцно спав доброволець піддослідний, а у сусідній кімнаті інший волонтер силою думки ділився із плячим своїми епізодами життя, а також радощами та фобіями. Як результат, коли людина прокидалася,
то з легкістю ділилася інформацією, яку отримала у вісні від незнайомої людини. Один з його авторів, Стенлі Кріпнер, вважається одним із найкращих знавців сну. А його дослідження щодо здатності людей до телепатії у вісні визнали науковці у понад 50 країнах світу. Я не з тих, хто робить камінаут кожного разу, коли в моїх снах роздягається чоловік середнього віку з туманним обличчям. Тож ми вирішили за будь-яку ціну знайти цього дивака за допомогою паранормальних здібностей та позачуттєвих практик. Наша журналістка Ліна Горбач роками кохкалася в шаманських аулах та відпрацьовувала танці з бубном на концертах Бучинської. Сьогодні вона вийде на слід цього чоловіка і дізнається, що він забув в моїх сновидіннях. Та чому він з'являється в позі оленя, що п'є воду з річки? Сьогодні будемо використовувати магічну лозу. Лозоходство – це ефективний спосіб пошуку золота, води під землею та навіть нафти. Шамани-лозоходи є майже в усіх культурах світу, а історія цих ритуалів бере коріння в доісторичну епоху. Тому я сподіваюся, що ця практика допоможе знайти і живу людину. Де його слід? Направо? Ні, не вперед? Ні, назад? Наліво? Ну добре, йдемо наліво. Наліво, каже. Ага, запутати мене хотіла. Перше місце, куди мене привела лоза, це спецтехноекспорт. Я знала, що всередину не зайду, бо це секретний об'єкт, тому вирішила сама загуглити, що і куди. У нього барбул, як наголос, чи барбул? Людина зі схожим обличчям тут працювала директором і навіть вляпалась в корупційний скандал. Павло Барбул працював на одній із ключових посад в оборонці. І в цей час держава понесла збитків понад 2 мільйони доларів. Ми привезли сюди наші найкращі, як перевірені, так і... Ліна Горбач дає лозу. Лоза вела мене далі в центр міста і зупинилась лише біля телецентру. І коли я дісталась місця, вона вказала на бабку-пліткарку. Елементарний аналіз в Гуглі показав, що у Павла давні конфлікти з представниками медіа всієї України. І він регулярно на них жаліється. Одним з його об'єктів пристрасті був канал «Апостроф». Він навіть намагався закрити сайт каналу, бігав по судах. Да здравствует наш суд! Самий гуманний суд в мірі! Та намагався натравити на канал громадські організації. Але в нього не вийшло. І я зрозуміла, лоза показує вірний слід. Поки я всмоктувала інфо про Павла, ми виїхали за межі Києва. І направились в село Козин, де мешкає багато казнокрадів, політиків та дітей-мажорів. Я знала, що дорога буде дальня, тобто далека, тому взяла з собою трішки перекусити, зовсім трішечки. Банани, яблучка, будь ласка, голден, авокадо, ось одне велике. І найважливіше, 2 рулона туалетного паперу. О, щастя! Лоза повернула в самому Козині. І Google показав, що маєток в кооперативі Туя належить мамі Павла. Але журналісти зафіксували, що тут з'являється і екс-дружина. Звісно, в гості до такого поважного чоловіка я як слід причепурилась. Красива жінка, не заміження! О, май гад! Павло, я відчуваю ваш тиск. Ми знаємо, що він тут живе, Павло Олексійович, тому це служба доставки святих обідів для Павла Олексійовича Барбола. І дивіться, яка ситуація. Валерій Сараула попросив вам передати, що він бачив його, у нього дуже розкішне тіло, і попросив його не турбувати, не приходити у снах. Можете в Сараулу послати. Передайте його, будь ласка. Тому що у телевіденні я його пошлю.
Сподіваюсь, після цього візиту мій сон стане в рази міцнішим. Якщо ж до ваших снів теж приходять невідомі візитери з села Козин, ви можете звернутися до Ліни Горбач, і вона швидко знайде місце знаходження вашого непроханого гостя за допомогою телепатії. Та надійної людини з Голосіївського РОВД. Михайло Михайлович, алло! Реінкарнація. Азійські релігії всі як одна стверджують, що життя – це безкінченний цикл перероджень, в ході яких душа набуває необхідного досвіду та спокутує гріхи. Таким чином, якщо людина народилась, наприклад, тупою, це означає, що в минулому житті вона була дуже розумною, але свій розум направляла на погані справи. А якщо сьогодні в людини багато грошей, це може означати, що минуле життя вона провела у злиднях і тепер отримала своєрідну компенсацію. І навпаки. У феномен переселення душ людство вірило із прадавніх часів. Це один із китів, на яких тримається язичництво. Та це ще не все. Серед пантеону античних філософів, без яких неможливо уявити європейські цінності та сучасну цивілізацію, було чимало тих, які свято вірили у теорію переселення душ. Наприклад, Піфагор, Сократ, Платон, Плутарх, Плотін, Емпедокл. Назвати їх дурнями може тільки психічно хвора людина. Вчені та містики вважали, що пам'ять про минуле життя у людей обов'язково стирається. І лише люди, які в минулому житті були близькими родичами, або медіуми та екстрасенси, можуть згадати свій попередній життєвий досвід. Що таке колесо сансари? Ну, наприклад. Одна з моїх подруг все минуле життя терпіти не могла подорожей за місто. Сьогодні вона далекобійник з Єревану, і мені вартувало чималих зусиль переконати Аркадія Вікторовича, так її зараз звуть, в тому, що він колись був білявкою, який зносило дах від дефіцитних черевичок та чоловіків з вусами. Але душі з минулих життів оточують не тільки мене. Кожен з вас має друга або ворога, який неочікувано з'явився в вашому житті, хоч ви його і не звали. Наша Ліна Горбач пам'ятає всі до останнього свої минулі життя. І днями карма зіштовхнула її з душею, яка була близька з нею за попередніх реінкарнацій. Складається враження, що ця душа затаїла на дитячу образу, про яку розказала мільйонам. Анатолій Шарій називає себе журналістом, політичним біженцем, політиком. То я в своє время, ну, во-первых, конечно же, очень много сделал для борьбы с нацизмом. Медіа-експертом. Та вірить в те, що він Сталін. Розстріляти. Відомий у вузьких колах стрілок. Друг Майка Тайсона. I just want to send a message out to Anatoly. Ніка Вуйчича. Спасибо, Нік. Єдиний українець, що має справжнє голівудське лобі. Наше голівудське лобі крепне. Людина, що знесла п'ятого президента України Петра Порошенка. Та кращий працівник Макдональдсу 2020 року. Finally, you've become McDonald's employee of the month. Nice move, Толя. Має зареєстровану партію імені себе, яка програла майже всі вибори в Україні. Він також зареєстрував партійну інформаційну агенцію. Варто зауважити, що жодна з вищеозвучених регалій цього пана не може на 100% гарантувати того, що Анатолій Шарій не путінська хвойда або здоровий психічно. Днями Анатолій Шарій ні з того, ні з сього звернув увагу на гумористично-політичний проєкт позачуттєвого моніторингу влади «Аномалія-5044», на наш проєкт. А саме, чомусь на Ліну Горбач. Это пресс-конференция Дубинского. Туда пришло чудо, которое пыталось сорвать пресс-конференцию. Ну, поставим крапку в этой истории без апострофа, хорошо? Можете поставить три крапки, бо буде продовження. Это журналистка вот того самого апострофа. Вот тот роляка. Просто психически не вполне, ну, нормальный человек. Связано ли то, что Дубинский хороший оратор, с тем, что он в год петуха родился? Им реально смешно, а для нас нет. Внезапно вот это же чучело оказывается в здании.
заседании Верховной Рады. Вы считаете, что борода повышает потенцию мужчины? А вы с какой целью интересуетесь? Смешно-то, там в голове ничего нет вообще. Долбаные хуторяне сидят в этих редакциях. Что они вообще пишут, на голову не налазят? Людина, яка не наділена паранормальними здібностями, подумає, що це звичайний медійний наїзд. Якби не так, причини подібних заяв банальні. Просто душа Анатолія, можливо, колись давно в попередньому житті, знала нашу Ліну і тепер несвідомо намагається привернути на себе увагу. Тому даремно заздрісники Шарія стверджують, що журналіст продав за гроші душу дияволу. Вона у нього так і є. Та складається враження, що енергетично Анатолій дуже заслаб. Тому почав чіплятися до Ліни, щоб підзарядитися за її рахунок. Ото троляка! В минулому житті Анатолій був настільки підневільна сутність, що в цьому він собі підсвідомо створив ілюзію влади. Це людина настільки прагне визнання, що гроші в його випадку – це інструмент, яким ви можете примусити Анатолія наспівувати потрібну вам мелодію. Карта диявола в його випадку – це залежності. Залежність ігрова – це не все, чим може здивувати Анатолій. В одному з минулих життів я була звичайною дівчинкою, яка жила на кордоні Російської імперії і мала стадо баранів. Одного дня найбільший з них відбився від стада і втік в Росію. Якщо чесно, я нервувала, що мого барана могли погризти вовки. Але коли я вперше почула Анатолія Шарія, моє шосте чуття підказало, що він здоровий. Того він одружений, але про все згодом. Шарій – це той самий баран, бо заблукавши, він потрапив в сільську місцевість. А теперішній Анатолій дуже не любить селюків. Ви просто полукровки. Третікровки, четвертокровки. Ні один баран не зможе виговорити ім'я Ліна Горбач. Ліна Горбач, скажи. Ліна Горбач. Горбач Ліна. Не впорався і Анатолій. А от це ж чучело. Анатолій, Анатолій. Це от вонюче дерьмо. Малось пришиблено його. Баранів підстригають приблизно 1-2 рази на рік. Стільки ж і стрижеться Анатолій. У упоротого стада нова королева. Дружина барана пішла слідами Анатолія. Стоит перестать ожидать выполнения законов в стране. Они не выполняют закон. Это не правовое государство. Виходить, вона хто? Вівця? Якщо на відео поміняти місцями голос Анатолія на голос барана, вийде дуже натурально. А якщо барану поставити голос Анатолія, то вийде так, наче й було. Отримав пропозицію від друзів посетити ті самі холми. Так як Анатолій проживає в Іспанії, мені пощастило у Києві знайти працівників його інформаційного агентства. І поставити їм декілька запитань. Послухайте, ви давно зв'язували? Скоріш за все, Анатолій Шарій з мого минулого життя такий баран. Всі українці поважають гімн нашої держави. Хто не поважає, той падлюка. Але спробуйте вімкнути його на повну гучність під час гавкатні з тещею. І ви побачите його справжні магічні властивості. Гімн України здатний перемогти будь-яке зло, друзі. І днями Ліна Горбач протестила його під стінами самої монолітної партії нашої держави – ОПЗЖ. Добрий день. Добре. Як у вас справи? Нормально. Да? Класно. Вони не відтримали, вони не відкривали двері. Це їх попередили. Ми сказали, що ми за постріфа. І бачите, яка відразу вже реакція? Оп, ширмочкою закрились. Нас теж не пускають. Ми хотіли гімн заспівати, нас не пускають. Ви не знаєте, чому? Ой. Ви на зустріч прийшли? Ні, я тут працюю.
Понятно. У нас не залишають сили, натхнення і бажання такі зіграти. Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм, милі браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. І цей вихід мав просто шокуючі наслідки. В той же день, в будівлі, біля якої пролунав гімн, пройшли обшуки. Відбувались слідчі дії, приблизно 9 годин, вони закінчились, проводився обшук. А голова політради УПЗЖ Віктор Медведчук отримав звинувачення від силових структур нашої держави за статтею 111 – державна зрада. Тож пам'ятайте, українці, вібрації українського гімну витравлюють зло, наче дустове мило. Співайте гімн всюди, де відчуваєте негатив. Хай навіть це буде громадський транспорт чи кабінет венеролога, як у мене одного разу. Це була аномалія 5044. Проєкт позачуттєвих розслідувань та позасвідомого аналізу. Вмикайте нас наступного тижня і не забувайте про почуття гумору.